Шановні учасники, я бачу, що до нас ще доєднуються, але я пропоную розпочинати. Я вітаю вас на нашому IT Basics курсу. На цьому курсу наші консультанти Global Logic поділяться з вами базовими навичками, які допоможуть вам стартувати кар'єру в IT-індустрії. Мене звуть Оксана Севрюкова, я представляю L&D-команду Global Logic. І сьогодні з нами Антон Мужайло, і він розповість вам про типи інтерв'ю та лайфхаки, які вам можуть знадобитися. Антон, тобі слово. Дякую, Оксана, дуже. Всім привіт. Ви мене, можливо, пам'ятаєте, я проводив першу лекцію. І, як і обіцяв, також зроблю лекцію по саме типам інтерв'ю. По тому, як взагалі відбувається цей процес проходження інтерв'ю, як взагалі це все працює на фоні. І також пораджу деякі лайфхаки власні, з власного досвіду, як з цим всім владнати. Як з цим всім, сказав би, розібратись. Дивіться, декілька організаційних моментів. Я розумію, що не всі дійшли з першої лекції сюди. Протягом першої лекції ми не встигли розібрати там декілька питань. Я думаю, що буде їх 20-30, але було десь біля сотні. Я витратив досить декілька годин для того, щоб на всі їх відповісти. Тому ми зробимо таким чином сьогодні. Пропоную саме ось Q&A секцію використовувати для питань, які там є. Ви, якщо задаєте питання, дивіться, чи є там вже такі питання, я обов'язково відповім на максимум, що зможу. Розклад десь такий. Півтори годинки ми маємо лекцію, і півгодинки ми маємо ще на запитання. Також я пошарю, ми пошаримо цю презентацію, все це буде у вас, щоб ви могли цим користуватися. Перед початком скажу, що тут я буду максимально прагматичним, не буду розливати воду і буду намагатися відповісти на ваші питання. Скажу зразу, більшість ваших питань я розумію і я на них відповім. Тобто це буде. Не відповів, може відсотків на 10, але ці 10 ви мене запитаєте. Ось я бачу вже перше питання щодо того, як попасти на співбесіду без комерційного досвіду. Я про це розкажу. Це стандартне питання. Питання, яке виникає у всіх. Окей? Добре. Тоді будемо. Не видно всіх питань, на жаль, тільки де коментар. Окей, але давайте так. Зберігайте питання при собі, на які я не відповім протягом лекції. Ви зможете запитати їх в чаті без проблем. Окей, домовились? Тоді будемо починати. Так от. Хто такий? Мене звуть Антон Мужайло. Я QA Solutions Architect. Я допомагаю розвивати бізнес нашої компанії. Тобто я технічний експерт, який допомагає компанії краще продавати наші послуги. Тобто в мої обов'язки входять деякі технічні перемовини з клієнтами, розуміння того, що саме хоче клієнт і що саме потрібно цьому клієнту. Допомагаю створювати, проєктувати рішення. Тобто не якусь маленьку штучку, а ціле комплексне рішення для певного клієнта, для його саме задач, для його умов. Також, оскільки за свою кар'єру я провів, напевно, сотні співбесід різних, декілька сотень, різних співбесід від джуніор рівня до архітекторів, то я дещо знаю про інтерв'ю. Скажу так, дещо. Звісно, це мій досвід, але сьогодні я вам саме його розкажу. Так от, поговоримо сьогодні про те, як вибрати позицію для себе. Ми бачимо, на ринку є багато різних вакансій, багато всього, зазвичай, щоб там не відбувалось. Питання головне в тому, що ми обираємо, і нам потрібно знати, на що звертати увагу. По-друге, це робота над власним інтерв'ю, як над власним резюме.
як саме потрібно його виправити або змінити для того, щоб вас помітили. Далі поговоримо про те, які існують типи інтерв'ю і що з ним робити, як владнати свої справи з кожним із цих типів інтерв'ю, і також як вести себе під час інтерв'ю. А наприкінці поговоримо про те, що робити після кожного інтерв'ю, що я рекомендую особисто. Ви зразу можете сказати, що так, а нащо обирати позицію для себе? Ну, нащо? Я ж хочу просто, щоб мене взяли кудись якось, ось взявся і добре, на будь-яку, так? Дивіться, це дуже важливе питання. От зараз прошу уважно послухати мене. Дуже уважне питання, яке працює завжди в усіх сферах життя взагалі. Ми працюємо в такому світі, який перш за все проходить через бізнес. Бізнес. Завжди хтось щось продає, а хтось щось купує. У багатьох ситуаціях. Серйозно кажу. І у першій лекції, до речі, я казав про таланти. Так? Про те, що у людей, у кожної людини є свій талант. Його потрібно розкрити. Якщо ти розкриваєш свій талант, ти точно будеш успішним. Може, не найуспішнішим, але успіху точно доб'єшся. Це факт. Сьогодні будемо говорити про те, що робити людям, які не відкрили свій талант. Бо, дивіться, інтерв'ю, будь-яка співбесіда – це спосіб продати себе як спеціаліста, продати власні навички, продати необхідність, яка у вас є. Дивіться, як це працює. Якщо ви кажете, я готовий на будь-яку роботу, я готовий на все, на будь-яку позицію, аби в IT, так? Дайте мені будь-що, я піду працювати. Ви таким чином занищуєте вимоги свої і занищуєте себе як спеціаліста. Ви показуєте те, що ви згодні з тим, що аби взяли. Ви згодні з тим, що ви не дуже виділяєтесь навичками, якимись там критеріями поміж інших, і ви згодні з цим. Це дуже розуміє бізнес завжди. Ці теми проявляються у багатьох випадках. Починаючи від, не знаю, якщо ви приїхали в якусь країну і торгуєтесь з продавцем щодо там якоїсь знижки, до інтерв'ю. Це завжди бізнес, це завжди перемовини. Навіть коли ви намагаєтесь домовитись з сусідом, який дуже полюбляє по ночам дивитись телевізор, який заважає спати, це теж бізнес. Тобто це все бізнес. І потрібно вміти продати свою ідею, свої навички, свої слова, свої вирази. Це дуже важливо. Продати – це означає, що довести до когось, що йому або їй це потрібно. Так от, головне – розуміти цей факт, що не треба сприймати інтерв'ю як власне інтерв'ю. Інтерв'ю треба сприймати як бізнес, як продажі. Не дуже важливо, якими навичками ви володієте. Важливо, як ви їх демонструєте, як ви їх показуєте, як ви продаєте себе, продаєте свої навички. Оце дуже важливо. І саме про це ми поговоримо сьогодні. Як саме це робити вірно. Є така досить базова штука, це так званий трикутник клієнтського успіху. Є, уявіть собі, давайте так простіше, не через трикутник, уявіть собі трьохповерховий будинок. Так от, другий поверх – це те, що ви робите. Наприклад, уявіть собі, що ви йдете до лікаря. От лікар лікує, лікар ставить діагнози. Окей? Є таке.
це другий поверх. Тобто це база, тобто це те, що зазвичай, за що лікар отримує гроші. Тут немає нічого космічного. Якщо він вміє, то окей. Перший поверх – це база, без якої ми не можемо працювати. Тобто, якщо ви приходите до лікаря, а він просто не приходить і записується на годину, так, то ви не будете ходити до такого лікаря. Неважливо, який би класний він не був. Тобто, окрім ваших навичок, є також база, яка само собою розуміється, так, яка теж має бути. І є третій поверх – це те, чого від вас не очікують. Це коли приходите до лікаря, щоб отримати діагноз, а лікар каже, окрім цього, я вам ще пораджу, як там, наприклад, покращити якість вашого волосся. Ти такий, о, так а я ж прийшов по іншій проблемі. А лікар каже, нічого, нічого, це безкоштовно. Цю базу потрібно розуміти для того, щоб подивитися на цю лекцію саме під потрібним кутом. От коли ми розуміємо зараз цю базу, давайте подивимось цей матеріал. Що стосується позицій? Звичайно, ви їх бачите дуже-дуже-дуже багато. Окей? Масу позицій. Їх, ну, хтось каже, що та ні, їх немає, я от дивлюсь, я от шукаю там позицію на джуніора, а її нема. Я вам кажу, є. Просто є різні джерела. Є якісь ресурси, типу там, не знаю, там Jobs.com.ua, або там Dow, або там Джинні, або ще щось. А також є позиції, розміщені на офіційних сайтах різних компаній. І зазвичай компанія не завжди всі позиції розміщають на інших ресурсах. Чому? Бо деякі ресурси вимагають комісії за таке розміщення. Подумайте, нащо компанії платити за, тобто, комісію за позицію, яку компанія так закриє. Тобто деякі позиції знаходяться просто на сайтах компанії, і вони легко закриваються. Тому перше правило – шукайте. Вони є, їх багато, реально. Другий момент. Потрібно розуміти, що позиції, зазвичай, вони розміщуються різними мовами. Зазвичай ми зустрічаємо англійською. Тому що я зробив? Я знайшов декілька, дві позиції різного характеру з топ-10 компаній по рейтингу, от, які я можу зараз з вами розібрати. Перша позиція – це позиція на Senior Python інженера. Хто не дуже з англійською, я перекладу. От. Ми не будемо читати тут це, ми почитаємо найголовніше, що нас має турбувати. Зрозуміти факт, що якщо позиція складена криво, невірно, та не встановлює певної довіри до цієї компанії, вам не потрібно туди йти. Знаєте чому? Ви скажете, ну це ж шлях в IT. Дивіться, це дійсно так, але чому ви там навчитесь? Буває багато ситуацій, коли, наприклад, от зліва є список головних задач і моментів, за що людина має відповідати. А справа – ті вимоги, які описуються в вакансії. Дуже часто ці речі не співпадають. У вас можуть вимагати вміння літати на гелікоптерах, а реально робота – це керувати дроном з пульта. Тобто, розумієте? У вас вимагають одне, а по факту ви будете робити інше. Чого так роблять? Я пізніше про це розкажу, про сам процес, але зараз потрібно розуміти, що всьому є причина. Читаємо ліву сторону. У нас тут в третьому пункту вимагають від сеньорного спеціаліста з досвідом 4 років комерційного Python вимагають керувати функціональним і архітектурним дизайном областей. Тобто це геть інша річ.
Тобто вимагають дещо, що є, що зазвичай вимагається від більш компетентної людини. Також вимагають якийсь там mitigation plan, тобто план, що робити, якщо деякі ризики виникнуть, що має робити project management. Також вимагають спостерігати за областями, які знаходяться за границями області відповідальності, beyond his, her areas of responsibility. Тобто ти відповідальний за це, але якщо там буде проблема, ти підеш і це зробиш. Тут також багато всього там створює стандарти програмування, там бла-бла-бла. Сам факт, що при цьому всьому, тобто людина розробочий, в нього, ці людини вимагають лише 4 роки досвіду, знання якихось паттернів, англійський, клауди, докер і все. І питання, якщо людина дійсно має оцей весь список вимог, чи може вона виконувати свої обов'язки, які написані зліва, ефективно? Я скажу зразу, ні, не може. Тобто компанія спеціально або занищує вимоги під обов'язки. Що це може означати? Якщо ви junior developer або junior test engineer, бачите, що список вимог, оцей must have, він сильно завищений, тобто набагато завищений, ніж те, що потрібно робити взагалі. Тобто там, наприклад, у вас вимагають там багато-багато всього, а робити деякі там прості речі. Про що це може казати? Це може казати про одне, про те, що компанія вже зрозуміла, що якщо вона напише реальні вимоги, вона отримає декілька сотень резюме на цю вакансію, і при цьому і буде дуже складно обрати, бо люди, які бачать, ага, вимоги легкі, я відправлю резюме, навіть якщо я там і не відповідаю. Тобто це одна з головних причин. Ти завищуєш вимоги для того, щоб відфільтрувати або невпевнених в собі людях, або тих, які відсилають резюме туди, де вони бачать, що плюс-мінус такі легкі вимоги. Тому про що це каже? Якщо ви бачите, що область відповідальності на певному рівні, а вимоги на більшому, фокусуйтесь на тому, що вам потрібно буде робити. Це важливо, це дозволяє відфільтрувати певним чином всіх кандидатів. Далі. Друга позиція мідла – Test Automation Engineer. Це людина, яка автоматизує тестування на JavaScript. От. Що тут? У нас зліва це деякі вимоги, що має чи має володіти людина, а справа – це те, що людина буде робити. Тобто зліва – це вимоги, справа – це обов'язки. Дивіться, нас тут вимагають з першого рядка Champion Quality Practices. Якісь там такі дуже, знаєте, хіпстуваті такі вирази, типу там, ми шукаємо там гуру автоматизації, ми шукаємо там мастер Йоду девелопмента. Вимагають 5 років досвіду від мідла, який with the increasing scope of the role, який ще кар'єрно якось розвивався. Вибачте, як можна кар'єрно розвиватися 5 років з джуніора до мідла? Ну, таке. В наших реаліях це дуже складно уявити. Тут є якісь вимоги щодо дуже сильних технічних, організаційних і навичок у тайм-менеджменті. Тобто речі, які зазвичай мають бути у сеньорних спеціалістів або вище. Далі тут має задзвонити дзвіночок. Improvisation, тобто імпровізацію, і також стверджують, що стандартні тестові процеси не завжди працюють. Тобто це каже про те, що на проєкті скоріш за все хаос, або процеси в принципі не працюють. І потрібно імпровізувати, бути гнучким. При цьому всьому від вас
вимагають, щоб продукт, якийсь під назвою Studio, був відправлений в реліз вчасно, з найвищою якістю. Перше питання, а як Middle Automation може забезпечити вчасний реліз продукту? Да ніяк, просто ніяк. Далі вас питають розробити якісь там scalable, тобто такі глобальні і дуже тобто рішення, які мають дуже високий перформанс, тобто вони там високо навантажені там рішення, якісь там досить такі складні конструкції, і також документувати якісь там trade-offs, тобто ну, я не знаю, як це прикласти, trade-off – це ситуація, коли ти домовляєшся з кимось щодо того, як вчинити. Чи там, наприклад, там зараз відправити продукт в реліз, чи там пізніше, щоб якість була вища, тобто таке. І також, звісно, кажуть, що і ти повинен також шукати фідбек на свою роботу. Тобто ми бачимо знову невідповідність, але невідповідність чого? Невідповідність позиції, тобто middle automation, до його обов'язків. От ця невідповідність є деякою проблемою. Вона каже про те, що, скоріш за все, в цій компанії або на цьому проєкті люди роблять все, що потрібно. Тобто неважливо, яка в тебе позиція, junior, middle, senior, неважливо. В тебе є якісь обов'язки, які ти будеш виконувати. Тобто тут тебе можуть сказати, що роби оце, а ти це робити не зможеш, і так далі. І скажуть, окей, в тебе ти погано працюєш, і тому sorry, goodbye. Тобто це також каже про певні ризики. Тобто ми маємо справу з трьома типами невідповідностей. По-перше, якщо є невідповідність між назвою позиції і назвою обов'язків, тобто списком обов'язків. Це каже про те, що в компанії, скоріш за все, хаос. Тобто ніхто не знає, хто що має робити, немає якогось кар'єрного плану, немає якогось кар'єрного розвитку, ніхто не знає, як це все має працювати. Тобто певний хаос. Якщо в нас є невідповідність між обов'язками та вимогами, це, як я сказав, каже про те, що або хочуть відфільтрувати, коли вимоги вищі, ніж обов'язки, а коли навпаки, коли вимоги маленькі, а обов'язків багато, вам кажуть, ми беремо будь-кого, але там як вийде. І також є третя невідповідність, це коли позиція не відповідає, звісно, вимогам. Тобто це каже про те, що ніхто також не розуміє, як це відбувається. Це може виглядати досить складно, тому я зробив такий слайд, який якби окреслює пункти, на які потрібно звертати увагу завжди. По-перше, це невідповідності, про які я сказав. Обов'язки вимог, позиції і обов'язки. Коли це є, у вас виникає логічне питання. Навіщо? А чому у вас не відповідає? А чому вимагається оце, а робити треба оце? Для тих, хто колись був на співбесіді, зазвичай питають, а чи є у вас якісь питання перед тим, як ми почнемо? І зазвичай багато з вас знає, що ну так, питання треба ж запитати, так, або подивляться на мене, скажуть, ага, йому цікаво, то взагалі або ще щось. Так от, це якраз спосіб знайти ці питання. От. Тобто, по-перше, запитання, а чому у вас не відповідають обов'язки вимогам? А чому ви шукаєте, щоб джуніор, там інженер проєктував там оце? А чому у вас так зведено? А нікому більш проєктувати? А що роблять у вас сіньори? Тобто, це питання, які у вас мають цікавити. Третій пункт – це змішування декількох ролей в одній позиції. Є до сих пір таке, коли людина може і тестувати, і розроблювати, і там іще щось робити. Деякі скажуть, так це ж круто, це ж досвід. Дивіться,
досвід – це добре. Але якщо ви робите багато речей паралельно, ви в результаті не вмієте нічого з цього. Тобто, якщо взяти людину, яка робить одну річ постійно, вона на голову буде вища людиною, яка робить три речі паралельно, от, але в будь-якій вона буде слабша, ніж ця людина. Тому головне – робити певну область одночасно, одну область, тобто вчитися в одному напрямку, для того, щоб бути кращим, ніж інші. Пріоритет. Якщо ви помітили, зазвичай, коли ви читаєте резюме, найважливіші речі завжди зверху. Ви читаєте зверху те, що найважливіше. Якщо першим пунктом від вас вимагають вміння швидко вчитись, так, а в кінці там все інше. Що про це каже? Про це каже, що вони шукають будь-кого, хто здатен швидко вчитися. І це головне. Те, що там вимагають інше, це не так важливо. Те, що зверху знаходиться, те й найважливіше для людини, яка складала цю вакансію. Здатність швидко навчатись означає те, що людина, скоріш за все, має деякий лімітований час для того, щоб навчитись і почати працювати вже ефективно. Тому на це треба зважати і запитати, а що це означає, а чому у вас треба швидко вчитись. Як я вже казав, проміння імпровізувати про гнучкість – це важливий момент. Бо якщо, дивіться, я завжди казав, що краще зазвичай піти в більш велику компанію чи в маленьку. Чому? Бо в великій компанії там є чому навчитися. Там є процеси, там є конкретні методики, там є конкретний механізм, який працює вже по накатах. Тобто він працює, і ви можете побачити, як це все реально працює. Коли вас кажуть, тим кажуть, треба імпровізувати, треба бути гнучким, це буде казати про те, що кожен ваш день буде не схожий на інший. І це не є добре. Бо хаос на проєкті – це ситуація, коли ти палаєш кожен день, і ти по-різному робиш одну і ту саму річ, і ти не знаєш, як краще. Якщо ти підеш на співбесіду після цього хаосу, ти запитають, а як краще робити, ти не зможеш. Коли ти скажеш, ну я робив отак і робив отак, і було однаково погано. Окей. Це потрібно також розуміти. І ще один момент, це така більш фанова штука, але коли ви бачите вакансію, яка там створена досить так, як кажуть, не оригінально, не стандартно, мають такі якісь там хіпсто-фрази, там ми шукаємо IT-чемпіона, який буде там ніндзяю JavaScript-а, мастер-йодою там з Angular-а і так далі, гуру. Це може казати про деякі речі. По-перше, що людину складно знайти на цю позицію, і має бути причина, чому складно знайти людину на цю позицію. Причина завжди є. Або застарілі технології, або робота, яку ніхто не хоче робити, або ще щось. Це потрібно також зважати і питати, а чому, а що у вас відбувається. От. Тепер я розкажу, як відбувається, щоб ви розуміли, як відбувається формування позиції там. Тобто, коли ви не бачите цього. Що відбувається від моменту, коли виникає ідея і коли оця вакансія опублікована на веб-сайті? По-перше, допустимо, що є якийсь бізнес, він працює. Потрібні нові руки. Щось десь не встигаємо. Проектний менеджер каже, ага, нам потрібна нова людина. Бюджету в нас є от стільки. Яка нам людина потрібна? Нам потрібна людина, ага, хто нам тут треба? Спілкуєшся спочатку з технічним якимось лідом, або там з іншими спеціалістами, і вирішується, хто потрібен. Це буде інший сеньор, або мідл, або джуніора, або можемо взяти на стажування і допомогти людині вирости в нашій компанії. Тобто приймається рішення на цьому, в цей момент. Коли приймається це рішення, наприклад, нам потрібен джуніор. Що відбувається далі? Скоріше за все, проєктний менеджер каже, так, треба зробити позицію. Але з нуля, звісно, багато хто з нас не робить, бо часу нема. Що відбувається?
проєктний менеджер, скоріш за все, десь там шукає в себе якусь іншу позицію, яка була розміщена там або на сеньора, або на мідла. Він її трошки, як то кажуть, підлаштовує під джуніорську, там зменшує кількість досвіду, або там ще щось, або ще щось. Надсилає цю позицію на якогось там сеньора і каже: дивись, оце те, що нам треба. А сеньор такий зайнятий, що йому взагалі, типу, це не треба. Він подивився: ага, ну норм, давай. Це все відправляється рекрутеру, який зробить з цього позицію і публікує. Рекрутер теж може бути різної компетенції. Є рекрутери досить гарні, технічні, які розуміють, про що відбувається, а є ті, які не розуміють. І от вони беруть або як є, або як їм здається краще, навіть синтаксичними помилками або чимось, якось його переформатовують і відправляють на сайт. Тобто ця вакансія, вона змінюється декілька разів перед тим, як опинитись на сайті. Тому ви маєте розуміти, що позиція, яка опинилась на сайті, це, можна сказати, не зовсім те, що хоче проєктний менеджер. Бо вона містить не зовсім точні дані, які потрібні. І це дуже важливо розуміти. Тобто позицію, яку ви бачите, це не 100% істина, на яку ви маєте розраховувати. Давайте подивимось, що далі. Як я вже сказав, рекрутери бувають різні компетенції. Це дуже важливий факт, бо коли ви подаєте ваше резюме на позицію, відкликаєтесь, надсилаєте, перша людина, яка контактує з вами, це рекрутер. Це людина, яка розглядає позиції і намагається відфільтрувати тих, хто, скоріш за все, не підходить, і знайти тих, хто, скоріш за все, підходить. Як це відбувається? Рекрутер відкриває систему і бачить там, не знаю, 125 резюме. І рекрутер починає з першого. Відкриває і дивиться. І тут важливий момент. Якщо рекрутер не дуже технічно компетентний, взагалі, якщо не розуміється, що робить, він робить порівняння по ключовим словам. Що рекрутер робить? Бачить, ага, у вакансії є там словосполучення от таке. Давай його пошукаю, чи є в резюме таке словосполучення. Немає. Окей, давай наступне. Немає. Ага. Ну, якщо двох перших немає, то, скоріше за все, і резюме не підходить. Давай наступне. З цього випливає перший момент, який ми зараз обговоримо, те, що резюме треба адаптувати до опису вакансії так, щоб навіть дитині було зрозуміло, що ваше резюме підходить цій вакансії. Бо ви ніколи не знаєте, з ким ви контактуєте. І це важливий фактор дуже. По-друге, якщо рекрутер опрацював або працювала 20 резюме, і з них там знайшлось 5 кандидатів, то інші 85, які залишились, або скільки там, 105 кандидатів, які залишились, вони поки не потрібні. Тобто, яке б не було ваше гарне резюме у вас, скоріш за все, якщо ви відправили в кінці, до нього тяга не може не дійти. Про це ми також поговоримо, що робити в такому випадку. Забігаючи наперед, скажу, що спілкування з рекрутером напряму, через LinkedIn, через якісь офіційні канали, тобто не потрібно штурмувати там особисті якісь там телефони, Фейсбуки, ні-ні-ні. Все має бути суто професійно. Тобто LinkedIn, якщо є, електронна пошта, це все ок, це правило гарного тону. Це якраз отей от бізнес, про який я казав, тобто навички продажу. Дійсно, рекрутеру набагато простіше, якщо людина, яка вже мотивована, там, має певне резюме, вона бажає працювати, і вона ось написала прямо і трошки зменшила об'єм обсяг роботи, який має рекрутер виконати. Тобто це має працювати. Так от, потрібно адаптувати ваше резюме. Що це означає? В ідеальному світі ваше резюме, воно має підтверджувати, що ви підходите на вказану позицію. І це важливо, бо, як я вже сказав, якщо ви поглянете на ваше резюме, потрібно на протязі перших
10-15 секунд має бути зрозуміло, що ви підходите. Тобто воно має відповідати. Якщо у резюме відповідають у вас там знання там такого-то фреймворку, у вас цей фреймворк має бути на перших місцях вказаний в CV. От десь такого плану. Звісно, не варто копіювати прям кусок свака і вставляти в CV, бо це буде досить дивно. Але це повинно бути органічно, щоб людина бачила, що відповідаєте. Скажу чесно, що ми тут баги деякі, ну, бо я перекладав цю презентацію з англійської на українську сьогодні. Тоді, сорі за баги. От, але так, важливо, що ваше резюме має бути мінімум відповідно на 70% навичок з графи тих навичків, які мають у вас бути, і 30% з тієї графи, де, типу, буде плюсом, якщо це у вас є. Ви скажете, а чого ж не 100%? Я вам скажу більше. Жоден компетентний менеджер не найме людину на проєкт, яка на 100% відповідає позиції. А знаєте чому? Бо такій людині зазвичай стане скучно через певний час. Чому? Будь-яка людина, в принципі, прагне до розвитку, прагне робити щось нове, мати якісь там виклики, тобто робити щось там, навчатись чомусь, там, знаєте, от такі речі. І ситуація в тому, що якщо людина відповідає на 100%, вона прийде на проєкт, вона вивчить його і через півроку покине, скоріш за все, або навіть і через 3 місяці. Тому кожен менеджер розуміє, що потрібно наняти людину не та, яка підходить повністю, а та, яка підходить десь на 2/3, при цьому є адекватною, і бо оці 30%, які залишаться, це ті навички, які людина буде вивчати, коли буде працювати. І людина буде прив'язана до цього місця роботи, бо їй буде цікаво розвиватись, цікаво рости. І це також означає, що ця людина буде працювати певний час. Рік, наприклад, 2 роки. Чудово. Бо зазвичай всі компанії, вони прагнуть міняти людину на стабільний строк, не на півроку. Мінімум на рік, а краще на 1.5, на 2. Чому? Бо це коштує грошей знайти людину, пройти цикл співбесіди, привести її на проєкт, знайти її місце, навчити людину цю проєкту, навчити, тобто витратити час на те, щоб людина розібралась і почала працювати. Тобто це все коштує грошей. Жодній компанії не вигідно шукати людей там кожні 3 місяці або кожну півроку. Якщо, звісно, це не компанія з розряду тих, які наймають реально джуніорів там кожні 2 місяці, потім їх звільняють, кажуть, що вони там погано працювали і наймають інших. Тобто використовують просто безкоштовну робочу силу. Є такі компанії, на жаль. От. Ми до цього ще повернемось. От. Але важливо це розуміти. Тобто, якщо ви підходите на 70%, ви можете подобатись. Також ваше резюме повинно показувати, що ваші навички підкріплені вашим досвідом. Досвідчений рекрутер на це дивиться. Коли ви пишете, що, наприклад, там у вас є там 2 роки досвіду програмування на C++. А якщо проскролити нижче, у вас підтверджений тільки 1 рік роботи там на якусь компанію C++. Питання, а чому вказали 2? Тобто, звідки у вас досвід, який не прописаний далі? Або, наприклад, у вас є там знання, там, не знаю, такої, там якоїсь там NoSQL бази даних. А у вас взагалі ніде не написано, де ви її використовували. У рекрутера питання, а звідки у вас ця навичка? Чи ви додали її просто так, щоб була, чи ви дійсно десь використовували? Тому всі ваші навички, які там є, вони мають бути підтверджені вашим досвідом або освітою. Тобто це може бути будь-що. Курси, книжки, якийсь досвід роботи, якісь там хакатони, що завгодно, але має бути підтверджено. 4-й пункт є також дуже важливим. Це пункт, який стосується питання, ким ви бачите себе через 5 років. Всі про таке чули, так?
Проблема в тому, що всі думають, що це питання досить дурне. Взагалі-то питання саме в такому формулюванні так і є. Ну, реально. Але чому його питають? Його питають тільки по одній причині. Щоб побачити, наскільки ви взагалі зацікавлені працювати тут наполегливо і на протязі тривалого часу. Тобто, як ви розумієте, компанія вигідна людина, яка буде працювати рік, півтора, два, стабільно, маючи в голові певну кар'єру і мати мотивацію працювати наполегливо і розвиватись як треба. Тобто, такі люди потрібні. І оці всі питання, вони стосуються саме цього. Наскільки на людину можна покласти, наскільки вона має мотивацію і бажання розвиватись. Також, як я казав, в бізнесі ви маєте не тільки виконувати те, що хочете, але й робити більш, ніж від вас очікують. Якщо ви уявите себе інтерв'юером будь-якого, є багато досить інтерв'юерів, які використовують свою техніку. Хтось має однакові запитання на всі інтерв'ю. Є таких дуже багато. Є таких дуже багато інтерв'юерів. Вони от реально питають одні і ті ж питання на будь-яку позицію. На сеньора, на джуніора, на мідла, без різниці. Реально є такі. Є інтерв'юери, які навпаки, вони не мають власних питань, але вони постійно їх гуглять. Типу там список запитань там на мідла, не знаю, там Python Automation. Це, звісно, каже про те, що ви також можете загуглити це і підготуватись по цих питаннях. От. Є також інтерв'юери, які взагалі не готуються, взагалі не читають ваше резюме, але коли приходять на співбесіду, вони відкривають ваше резюме і питають по ньому. Перше, друге, третє, четверте. Тому, саме тому, ваше резюме має виглядати як оцей чек-ліст на інтерв'ю. Тобто, можна розташувати пункти в такому ж логічному порядку, наприклад, там, знаю це, і оце. Щоб інтерв'юер, коли прийшов, такий, ага, окей, розкажи мені про перший пункт. Окей, розкажи мені про другий пункт. Тобто, чек-ліст. Перший, другий, третій, четвертий. Тобто, так досить великий відсоток інтерв'юерів проводять співбесіду. Саме по вашому резюме. Питають по ньому. І також є досить невеликий відсоток інтерв'юерів, які розробляють питання під конкретну позицію зразу. Або вони підготовлюються, або вони це роблять на ходу, вже залежить. Також ваше резюме має бути граматично коректним, чітким і структурованим. Це показує про ваш рівень організації. Це дуже важливо, бо якщо ви навіть там не перевірили своє резюме з спелчекером там десь в углі, і от там якісь помилки орфографічні навіть. Ну, це виглядає, типу, ви дуже спішили, і ви неорганізована людина. Також важливо в ваше резюме додавати так звані pet-проекти та профілі на LinkedIn і GitHub. Що це означає? Що помимо того, що ви знаєте теорію, ви маєте також володіти певною практикою. Цю практику можна використовувати як на власних якихось проєктах, тобто ви там зробили щось своє, і ви такі хоп, показали. Або ви брали участь у якихось хакатонах. Хакатон – це якийсь такий конкурс, контест, де збираються різні спеціалісти різного рівня, зазвичай. Є якісь там завдання, вони можуть об'єднуватись в командах і працювати на досягнення. От. Оскільки, наприклад, тестувальникам кажуть, типу, ну я ж тестувальник, я ж там не можу там писати код. Ну, я з цим би також ще подискутував, але тестувальник може брати участь у хакатонах. Це реально можливо. Є також компанії, які відкривають свої ресурси для безкоштовного тестування. Тобто ви можете тестувати їх продукти, ви можете робити репорти на баги, які ви знайшли саме там на цих сайтах, і репортити, і це також може бути вашим досвідом. Реально. Це також може бути такою штукою. І якщо запитаєте, а де ж це таке є, я вам скажу, що зазвичай є багато різних IT-бірж, де там
фрілансери шукають роботу, а є також іноді безкоштовні або дуже так символічно оплачувані роботи по тестуванню або чомусь. Тобто саме на їх ви можете відкликатись і щось робити. Це також досвід, це також добре. Це також у вас будуть докази того, що ви робили щось практично, не тільки теорія, і практика. Саме тому це все має бути в вашому резюме. Тобто GitHub можна використовувати не тільки як джерело для зберігання коду, тобто система зберігання коду, а й також система зберігання документів, скріншотів з вашими дефектами, з описом дефектів, з тест-кейсом вашим, неважливо. Це також можна тобі писати. LinkedIn теж, як професійний профіль, рекомендую кожному створити і вести. Бо LinkedIn – це штука, яка допомагає дізнатись про іншого спеціаліста через деяких спільних знайомих, наприклад. Або побачити розширену версію навичок, досвіду і так далі. І останній пункт. Як я вже казав, ваше резюме має бути іншим. Має бути унікальним. Має містити щось, чого немає в інших резюме. Тобто має відрізнятись від того, що ви бачите будь-де. Що це може бути? Хтось, наприклад, ми зараз про це поговоримо, але хтось реально намагається створити персоналізоване резюме. Тобто створює по власному, з нуля, як подобається, де що розмістити. Деякі люди також пишуть супровідний лист. Знаєте таку штуку? Коли додаток до резюме надсилається ще декілька речень, тобто відправлених від особистого я, від першої особи, для того, щоб показати, що я, наприклад, ось там мотивований працювати. Як може це звучати? От, наприклад, якщо б я хотів би отримати роль стажера в якійсь компанії, по-перше, я б вивчив, що це за компанія взагалі, що вона робить, які там є проєкти, яка є потрібність. Я написав би щось таке. Типу, привіт, мене звуть Антон Можайло. Я дуже зацікавлений у вашій позиції, наприклад, там джуніор, там, не знаю, там, C++ девелопер. Окрім програмування, я людина, яка володіє досить дотошно, тобто перфекціоніст, який зазвичай витрачає багато часу різним найдетальнішим моментам. І я вважаю, що ці мої навички були б дуже важливими от для ваших проєктів. Я от побачив, що у вас там у такому-то продукті є отакий от баг. Я його знайшов. І я вважаю, що взагалі оцей функціонал отам-от, я б зробив по-іншому, бо, скоріш за все, користувачам було б краще робити отак, а не отак. І ви знаєте, коли ви відправите оцей лист рекрутеру, це вже буде показувати те, що ви персоніфіковано підійшли до цієї позиції. Тобто ви не просто там спамили своїм резюме, знаєте, там просто всім проляє. Ви підійшли конкретно, ви подивилися, ви приділили увагу, ви навіть знайшли якийсь баг, або навіть склали якусь пораду. Неважливо, що ця порада, можливо, там нереальна, або там неправда. Можливо, що ви це зробили. Ви показали, що ви зацікавлені працювати саме тут. На такі супровідні листи рекрутери завжди відповідають. Це дуже важливо. Більш того, навіть якщо не знайдеться місця саме на цей проєкт, вас будуть розглядати на інші. Бо, ще раз, дуже важливо бути унікальним. Дуже важливо показати свою унікальність. Бо всі люди унікальні, просто люди чомусь намагаються бути схожими один на одного.
Ну, тобто, як, намагаються бути унікальними, але вони все одно схожі на інших людей, які хочуть казатись унікальними. От. Тобто, це дуже важлива річ. Потрібно запам'ятатись чимось конкретним. Так от, що робити в резюме? Як я вже сказав, багато людей люблять бути унікальними, але цього не показують і не роблять. Тобто, наприклад, самий простий спосіб показати свою унікальність – це розробити самостійно резюме. Що це означає? Що, дивіться, зазвичай багато людей качають шаблони для резюме з інтернету, так? Google усюди однаковий. Багато людей качають саме з першої сторінки Гугла. А запити є там, запити плюс-мінус та однакові. Рекрутер, який працює рік, два, три, п'ять, на зубок знає ці всі темплейти. Він не знає, з якого сайту ви скачали цей темплейт. І ви будете виглядати однаковим з тими людьми, які теж його скачали. Тому перше правило – створіть свій власний шаблон. Я спеціально зробив цей слайд схематичним, щоб навіть не давати вам якусь ідею стосовно того, як це робити. Але я подам вам ключову ідею, як це робити. По-перше, зверху зазвичай вказують ім'я, контактні дані, посилання на профілі і фотографію, якщо є. Багато питають людей, а чи треба фото постити чи ні? Я особисто вважаю, що треба, але тільки у випадку, коли у вас є гарне фото. Тобто не фото там, наприклад, якесь там кумедне або якесь там, ну, там ще щось. Це фото має бути досить професіональним, досить таким нейтральним, де вас видно, наприклад, ось так. Тобто не фото на паспорт, але щось таке схоже, де вас видно там. Там не в брудній майці, звісно. От, тобто вас плюс-мінус нормально видно, ви дивитесь, можете посміхатись, може ще щось. Тобто це фото має показувати вас в житті. Чому так? Чому фото це добре? Бо коли відбувається контакт, перший контакт рекрутера з вашим резюме, ви можете бути будь-завгодною, будь-якою людиною взагалі. Але ваше резюме – це ваше лице. Тобто рекрутер, коли бачить ваше резюме, рекрутер думає, що це резюме і є ви. Ну, це є факт. Тобто, якщо ви щось забули дати в резюме, це не буде відомо. Тобто, рекрутер, перш за все, контактує з вашим резюме. Він спілкується з вашим резюме. Якщо там є ваше фото, це більш вас персоналізує, показує вас як людину. Як ви виглядаєте завжди. От. Також, дуже важливо розміщувати інформацію у порядку пріоритету. Тобто перше зверху, друге, третє, четверте, як я й казав. Що має цікавити рекрутера? Так? Перш за все, його має цікавити відповідність вашого резюме і вакансії. Тобто, звичайно, рекрутер, ну, як і будь-хто, коли дивиться на новий об'єкт, має декілька секунд на формування першого враження. І це перше враження означає, чи треба дивитись далі, чи не треба. От саме ваше резюме має казати так, подивись далі, там цікаво. Тобто спершу, першим чином я рекомендую написати так зване summary, тобто перелік ваших досягнень та ключових навичок. Досягнення – це також важлива штука. Дуже багато людей взагалі не бачать цих досягнень, кажуть, та в мене нема досягнень, я просто працюю, просто живу, я нічого такого не роблю. І це неправда, бо досягнення – це річ дуже важлива і особиста. Тобто ви робите досягнення кожного дня. Навіть якщо, наприклад, не знаю, там, ви пішли там вночі там, не знаю, в бар або ще кудись, там, погуляли там, добре там, до 5-ї ранку, а потім прийшли на співбесіду о 9-й. Чи це досягнення? Якщо ви прийшли в досить адекватному вигляді, так, досягнення, реально досягнення. Якщо ви, наприклад, одночасно працювали над трьома проектами, це теж досягнення.
якщо ви працювали ефективно. Досягнення. Якщо ви, наприклад, не знаю, зробили систему, яку ви використовуєте вдома для чогось, це досягнення. Я кажу, я знаю людину, яка хотіла придбати квартиру, планувала зробити там, через, там, через десь рік, там, два-три, на протязі там, певного часу. І ця людина для того, щоб знайти вірний час, ця людина написала додаток, який автоматично моніторить ціни на нерухомість по деяким районам і критеріям з певного сайту на протязі, не питаю, півтора чи двох років. І збирав цю інформацію. Потім її проаналізував і визначив саме, коли ціна буде найкраща. І ви знаєте, що це досягнення, це просто космічне досягнення. Чому? Бо якщо я був би цією людиною і йшов би на інтерв'ю, я б це використав для того, щоб хоча б прийти на співбесіду, сказати, я написав би у супроводженому листі те, що я зробив таку штуку, і що мені дійсно сподобалось. І взагалі, якщо що, можу поділитися інформацією, сказати інсайт, коли те ідея, що треба купувати. Я майже гарантую, що така людина прийшла б на співбесіду. Чому? Бо це досягнення, яке має бути в пріоритеті. Тобто досягнення – це те, коли ви робите щось неординарне. Тобто того, чого зазвичай не робили, і того, чого інші зазвичай не роблять. Тобто досягнення. Ці досягнення ви маєте шукати, знаходити і писати в пріоритеті. Ключові навички також – це те, що саме від вас вимагають в описанні, в опису вакансій. Далі. Як я вже казав, потрібно досягнення і навички потрібно підкріплювати чимось. Потрібен якийсь досвід роботи, або детальні, там, або якісь там ще щось. Тобто має бути чимось підкріплено, звідки ви їх взяли. І також можна дописати якісь конкретні навички там в деталях, які ви отримали. Що це відбувається? Як це все зробити? Головне питання. Якщо в мене немає комерційного досвіду, що мені туди писати? Як я вже сказав, для багатьох це замкнутий круг. Тобто люди, які кажуть, що не мають комерційного досвіду, вони намагаються його знайти, не знаходять і знову думають, що ж робити, а як це ж воно відбувається. Скажу так, для початкових позицій, для стажування не потрібен комерційний досвід. Деякі компанії кажуть, що у нас джуніор – це не базова позиція. Є стажувальник, а є джуніор. Джуніор – це бойова позиція, яка вже може працювати. Тобто з першого дня вже знає плюс-мінус, що робити. Це важливий момент того, що цей джуніор – це для вас, можливо, це на ступень вище, ніж ви зараз знаходитесь. Можливо, пошукати позицію на стажування. Від стажувальників взагалі не вимагають комерційного досвіду. Є невеличкі компанії, в яких також є стажування, але можна піти і на джуніора, якщо ви відповідаєте певним вимогам. Де взяти оцей досвід? Як я вже сказав, біржа. Тобто спеціальні біржі, на яких розміщують певну роботу, яку потрібно зробити. Наприкінці лекції я погуглю, поки ви будете писати це питання, я погуглю і скажу вам, де. Я просто вже забув, не пам'ятаю, але такі є. Біржі, де ви можете це знайти, зробити щось і використовувати це як свій досвід. Якщо у вас є якийсь досвід роботи, ви його маєте написати так, щоб він точно, однозначно підкріплював ваші навички. Сказати, що от там я робив оце, використовував ці навички, вивчав оце, розбирався з таким. І також деталі навички, які у вас є. Освіта. Якщо вона релевантна, тобто відноситься якимось чином до позиції взагалі, то це добре. Ви маєте розписати її більш детально. Наприклад, якщо ви працювали в банку 10 років,
і потім вам захотілося піти в тестувальники. Ви прийшли на співбесіду, а вам кажуть, слухай, ну, взагалі-то тестувальник – це ок, але нам потрібен спеціаліст, який би формулював вимоги для банківського продукту. І потрібна людина, яка саме розуміється в банківських продуктах, тобто має певну спеціалізацію. І це дуже важливий факт, бо людина може використати свої знання, свій досвід для того, щоб отримати певну роботу. Саме тому цей досвід, звичайно, необхідний. Наприклад, деякі люди думають, окей, ну там, наприклад, у мене там досвід в менеджменті. Ну, як його можна використати? Там, наприклад, не знаю, там, для розробника. Взагалі можна. Дивіться, розробник, який розуміється на технологіях управління, який знає, там, що таке проектний трикутник, який там знає, як там малювати діаграми Ганта, наприклад. Тобто там організовувати, планувати там якісь активності, час, там продумувати ризики. Це теж дуже важливі навички, які інший розробник, ваш конкурент, не має, а ви маєте. Тобто ваша освіта, ваш досвід роботи, який навіть і не відноситься до цієї позиції, теоретично може відноситись. Якщо ви більш подумаєте про те, що у ваших конкурентів таких навичок можливо не бути, і як краще їх висвітлити. Тому, якщо у вас навіть є профільна освіта, яка потрібна, покажіть, які там головні предмети ви вивчали, чому ви навчились, там, наприклад, яка там у вас була тема дипломної роботи. Якщо вам здається, що вона прямо не відноситься, то вона може відноситись опосередковано, як я вже казав. Тому потрібно подумати над цим. Іноді ці зв'язки досить непрямі, але до них можна прийти. І також, як я казав вже, інші речі, які мало хто читає. Гірка правда. Дехто там каже, ну от я там, а як же ж там рівень там англійської і так далі. Ви знаєте, я одного разу чув від рекрутера, що рекрутер взагалі не дивиться на те, які в рівень англійської вказали. Це не каже, що вам не потрібно вказувати, але це каже про те, що рекрутер каже, що я бачила людей, які писали там upper intermediate, а мали взагалі базовий рівень. І також я бачив людей, які вказували pre-intermediate, а вони розмовляли, як там upper intermediate. Тобто це не має великої різниці. Що пишуть, бо рекрутери, звичайно, перевіряють рівень володіння мовою вже там під час інтерв'ю або там ще чогось. Тому такі там розділи, як там хобі або ще щось, ви можете написати. Навряд чи рекрутер туди дійде, але ви можете це написати. Якщо писати, то писати їх краще від свого імені. Написати туди список слів, типу там гарний, розумний, там, не знаю, там щасливий, швидкий, там і так далі. Ну, можна, але нащо? Тобто, це не показує вашу особистість. Написати від свого імені щось там, типу, я легко там знаходжу мову з різними людьми. У мене досить непогане почуття гумору, як кажуть мої друзі. Або там я не конфліктна людина. Тобто такі речі важливі. І зазвичай це все можна писати також у супроводжувальному листі. От. Окей. Як я казав, до речі, на питання я відповім в кінці. Тому, якщо є, залишайте питання, потім ми їх обговоримо. Йдемо ми на інтерв'ю. Що відбувається? Є декілька типів інтерв'ю. Перший тип – це інтерв'ю по телефону, так званий скрінінг. Під час його, звичайно, рекрутер намагається прояснити деякі моменти. Наприклад, перевірити швидко ваш рівень англійської, або дізнатись там якусь інформацію, або ще щось. Загальна рекомендація – це якщо ви не готові до цього, якщо ви знаходитесь десь
якщо ви зайняті або ще щось, скажіть, що, будь ласка, перетелефонуйте через 10 хвилин. Я зараз не можу говорити. Це абсолютно окей, бо у вас буде час підготуватись морально, от, і також підготуватись до теми, про яку рекрутер хоче, скоріш за все, поговорити. От. Тому, як то кажуть, take your time. Тобто попросіть перетелефонувати пізніше трішки, видихніть, присядьте, і тоді ви будете виглядати краще. Другий тип – це інтерв'ю з HR. Тобто, як я вже сказав, така різниця. Рекрутер – це людина, яка шукає людей ззовні. От HR – це людина, яка вже працює з людьми, які вже є вже співробітниками компанії. Ці терміни деякі дуже сильно плутають. Є компанії, де HR і рекрутер – це одна і та сама людина, але неважливо. Важливо, що таке інтерв'ю існує зазвичай, і його ціль – це знайти саме мотивацію. Тут є дуже важливий момент. Дехто каже, ну от, типу, взагалі питають якісь дикі питання, мене це не цікавить. І взагалі, нащо ми тут ні про що говоримо? І часто дуже важливо розуміти, що ви не тільки мотивована людина, але і у вас є певні амбіції, певні цілі в житті. Тобто, наприклад, якщо взяти просту ситуацію, всі ми працюємо за гроші, так? Ну, це нормально абсолютно. Ми отримуємо зарплатню, там окей, тобто там. Це абсолютно нормально. Головне питання в тому, що а що ще ми хочемо? От, наприклад, там є якась людина, яка каже, типу, от я хочу працювати або там з вами, наприклад. І питання, а чому саме з нами? Тому що у вас зарплата, типу, нормальна. А ще чому? Не знаю. Про що це каже? Це абсолютно нормально мати мотивацію працювати за гроші, так? Ну так же ж. Але для компанії це ризик. Якщо ви працюєте виключно через гроші, більш ні через що. Це каже про те, що якщо інша компанія запропонує вам трішки більше, ви моментально звільнитесь і прийдете туди. У чому проблема? І компанії, звісно, невигідно, коли такі люди не працюють. Ну, тому важливо розуміти ще щось. Чому саме? Що мотивує вас працювати? Або скажете компанію, або ще щось. Наприклад, там, якщо ви приходите на співбесіду і кажете, я хочу співпрацювати з вами, бо мені здається, у вас працюють дуже розумні люди. І я вважаю, що я багато чому б навчився у ваших консультантів, наприклад. Я також чув, що ви маєте дуже гарно прописаний кар'єрний план розвитку кожного спеціаліста. Я б хотів би отримати такий план, мені цікаво рости і взагалі, ну. Тобто є інші фактори, чому саме людина хоче працювати тут або з цією компанією. І HR намагається дізнатися саме ці фактори. Тобто побачити ваші амбіції, побачити те, що ви бажаєте, і зрозуміти причину, чому саме ви бажаєте працювати також. Є також технічне інтерв'ю. Тобто, коли ви спілкуєтесь вже конкретно по вашій там спеціальності, вашому профілю, технічною мовою, з інженером, це може бути офлайн або онлайн, важливо розуміти, що онлайн інтерв'ю, зазвичай, краще офлайн, звісно, якщо можливо. Чому? Бо офлайн відбувається комунікація не тільки на рівні голосу, а також відбувається невербальна комунікація, яка надає набагато більше інформації про людину один одному, ніж просто слова. Саме тому, наприклад, на різних зустрічах рекомендовано вмикати відео, бо відео хоча б частинку передає. Бо коли ми чуємо лише голос, це геть недостатньо на те, щоб зрозуміти, яка людина по ту сторону.
Бо дивіться, для інженера, який проводить технічне інтерв'ю, для цього інженера настільки важливо, як ви знаєте теорію, практику, а також важливо, що ви за людина. Бо, можливо, йому або їй придеться працювати з вами, тобто разом. І дивіться, тобто, якщо ви були б на місці цього інженера, чи обрали ви людину, яка вам неприємна, але дуже, дуже там технічно сильна? Ні. Чому? Бо ви розумієте, що дуже важливо також вміти працювати як команда разом. І якщо людина цього не може, тоді роботи не вийде. Тому ставтесь до цих інтерв'ю не тільки як до технічних, а і до інтерв'ю, як то кажуть, на людину. Тобто познайомитись, побачити, хто, яка є людина. Також інтерв'ю з проєктним менеджером. Проєктний менеджер – це людина, яка керує проєктом, і її цікавить два питання. По-перше, це фінансова частина, і по-друге, це коли ви зможете приступити до роботи, якщо що. Зараз я піду до одного з головних питань, яке, напевно, вас цікавить. Гроші. Всіх нас цікавить гроші. Як я вже сказав, ми всі працюємо для того, щоб заробляти гроші. Так? Ну, так же ж. І це нормально. Тобто це нормально, бо ну, люди так, звичайно, працюють. Деякі люди кажуть, ні, ну, я, ні, взагалі, ні, ні. Мені важливо там нові технології, там, розвиватися, гроші, там, це не важливо. Важливо, для всіх важливо. Це річ, яка задовольняє базові людські потреби. Тому тут немає нічого соромного обговорювати це питання. Друге питання, а скільки ж просити? Взагалі, скажу так, що жоден компетентний менеджер, якщо ви занизите цифру, сильно занизите, він вам її не дасть. Він її підніме до середнього рівня. Чому? Теж питання. Якщо ви запросите, наприклад, там менше в два рази, ніж інші, а потім через місяць роботи дізнаєтесь, яка буде у вас мотивація працювати? Ніяка. Ви можете звільнитися. Це також ризик, який менеджер не може прийняти. Абсолютно нормально говорити про гроші. Причому важливо казати аргументи. Чому? Чому саме так? Чому саме стільки бажаєте? Це краще аргументувати, наприклад, не знаю, там, я раніше працював тут. Я отримав десь приблизно на такому рівні. Зараз я, наприклад, там змінюю свою сферу. Я розумію, що це стартова позиція. Я розумію, що я втрачу в рівні доходу, в рівні життя, можливо, але мені було б комфортно десь на такому рівні, щоб хоча б там підтримувати там деякі там базові там необхідності. Це звучить набагато краще, ніж я хочу стільки. Чому? Ну, отак. Бо менеджер також є людина. І менеджер, так, він розпоряджується бюджетом, але це не його гроші. Це гроші проєкту. Тому казати про, ну, тобто, як то кажуть, ну, тобто, розмовляти про це якось там не є незручним, бо це нормальне питання, яке інші спокійно обговорюють. І також інтерв'ю з клієнтом. Клієнт – це, звичайно, якщо ви працюєте на аутсорс-компанію, тобто компанію, яка... або співпрацюєте з компанією, яка надає послуги там для розробки забезпечення для когось. І є якийсь замовник. Замовник, звичайно, хоче побачити, що ви за людина взагалі. Тобто, і дуже рідко вони запитують технічні питання. Або якщо запитують, то дуже поверхневі такі. Їм, звичайно, цікаво, що ви за людина, як ви спілкуєтесь, чи можете ви
розмовляти зрозуміло для них. Ну, звичайно, це англійською відбувається. От, і наскільки ви, в принципі, володієте так званими софт-скілами? Тобто, наскільки з вами приємно працювати? Для багатьох людей це важливо, звичайно. Тут, звичайно, проблем немає. Тут важливо бути людиною просто і все. І тоді ви успішно пройдете також інтерв'ю з замовником. От. Далі. Ми знаходимося на інтерв'ю. Що робити зараз? По-перше, ключові моменти. Кожна ваша відповідь має бути мінімальною, але достатньо. Про що це каже? Дивіться, якщо ви ведете співбесіду з кимось таким чином, що вас питають, про що це відповідаєте, є два типи людей. Ну, звичайно, три, але два таких не дуже гарних варіанти. Перший – це коли вас питають. Там задають одне питання, а ви на нього відповідаєте по 15 хвилин. І вас неможливо зупинити. Це інтерв'юери зазвичай напрягає певним чином. От, є також інші, які відповідають одним або двома словами. Це теж напрягає, бо доводиться якось витягувати інформацію з людини, що не дуже добре. Тому ви маєте відповідати мінімально, але достатньо для того, щоб, як то кажуть, виписати на питання. Чому? Це працює як поінт. Тобто, наприклад, якщо вас запитали за все інтерв'ю 5 питань, а ви відповіли на 3, 3 з 5 якось маловато, так? Але якщо вам задали 20 питань, а ви відповіли на 15, то це, ну, непогано. Хоча відсоток один і той самий, правда? Тому важливо розуміти, що кількість питань – це добре. Тому відповідайте мінімально, але достатньо. По-друге, потрібно намагатись рулити інтерв'ю, додаючи певну, як то кажуть, затравку на тему, в якій ви впевнені. Наприклад, якщо ви дуже розбираєтесь в якійсь темі, але ви, ну, зараз про неї не питають. Наприклад, там, не знаю, ви там знаходитесь на інтерв'ю там, на тестувальника, ви дуже там гарно знаєте, наприклад, не знаю, там, інструмент там з API-тестування. І вас питають, типу, добре, там питають вас про загальне тестування, а ви кажете, окей, там, я тут знаю, вмію це і це, але от API-тестування люблю більш всього. Яке наступне питання буде до вас, а що ж таке API-тестування? Так? Тобто, якщо ви робите такий невеличкий натяк наприкінці відповіді, скоріш за все інтерв'юер схопиться за це і запитає вас, бо ви зразу готуєте йому питання до вас. І це є дуже, дуже таким гарним навиком для того, щоб проходити інтерв'ю. Бо ви можете відводити інтерв'юера від тем, які вам незручні, на які ви не дуже впевнено можете говорити. Важливо розуміти, що не треба, ну, це може спрацювати і проти вас. Не потрібно згадувати терміни або теми, в яких ви не впевнені, бо вас питають. Так і є. Якщо ви щось сказали, в чому ви не розбираєтесь, інтерв'ю такі, ага, от ви згадали про таку тему, а давайте розкажіть мені, що ж це таке, як воно працює. І це є проблемою, бо це може вам, як то кажуть, зменшити відсоток успішних відповідей. І це не досить добре. Також, звісно, це для всіх і так зрозуміло, але я проговорю. Потрібно бути здатним відповісти на кожне слово, вказане у вашому резюме. Коли ви його пишете, ви маєте відповісти на це. Досить негарно виглядає ситуація, коли ви реально не можете відповісти на те, що вказано у вас в резюме.
це досить погано, так? Саме тому рекомендую потренуватись. Тобто потренуватись саме над тим, що у вас написано в резюме. Попросити там друга або ще когось, щоб спитав вас про ваше резюме, по кожному слову. І ви намагались повідповідати про це. Це дуже важливо. Бо іноді вам здається, що ви можете відповісти, а по факту ні. Тому краще потренуватись проговорити це. Ініціатива – це добре на інтерв'ю. Чому? Бо ініціатива показує, що вам також цікаво, розмовляти з інтерв'юером. Тобто, реально інтерв'юер вас питає там про якусь технологію, а ви скажете, окей, а у вас, тобто, а у вас, ви з цим працюєте? От, а у вас є такі технології? А розкажіть, а як ви до цього відноситесь? Тобто, ініціатива – це гарно, це добре. Це показує, що діалог є двостороннім. Тобто, інтерв'ю може бути двостороннім. Тобто, розмова. Коли розмова, вона вже позиціонується по-іншому. Тобто, не так, як просто класичне інтерв'ю. Коли ви розмовляєте, це вже такі більш дружні відносини. І це добре, бо дружні відносини, вони показують вас як людину. Тому інтерв'ю двосторонні – це запитати інтерв'юера по цій темі. Не потрібно там змінювати тему або ще щось, а сказати, добре, а ви це намагаєтесь використовувати. А цікаво, а як ви робите оце у вас на проєкті? А як ви робите оце? А як ви вирішуєте такі проблеми? І тоді інтерв'юер почне розповідати більше про себе. От. І це також важливий момент. І останній пункт. Ніколи не брешіть взагалі. Це дуже погано. Якщо ви десь збрехали хоча б один раз і вас піймали, це просто знищує все ваше інтерв'ю. Реально. Якщо ви не знаєте, що сказати, про це ми зараз поговоримо, але ніколи не брешіть. Тобто це просто перекреслює всю співбесіду. Реально. Що робити, якщо вам не знаю? Якщо ви розумієтесь в темі, але не в цьому конкретному питанні, це нормально. Будь-яка людина не може знати всього. Ну, правда. Тому це нормально сказати, що так і є. Окей, в цьому конкретному питанні я не знаю. Але по іншим, будь ласка, питайте, я розкажу. Але тут от не використовував, не бачив, не знаю. Тобто головне не казати слово «не знаю». Тобто це така гра. Якщо ви кажете «не знаю», це показує вас некомпетентно. Тобто логічно це не так, але показує саме з такої сторони. Тому кажіть, що я з цим не працював, я з цим не зіштовхався. Це конкретне питання, от не дуже можу обговорити. Але якщо у вас є питання по цій же темі, будь ласка, питайте, я відповім. Якщо ви не впевнені щодо ваших знань, кажіть, що я з цим зіштовхувався, але я не впевнений, чи то я так. Тобто, можна я скажу свої здогадки? Тобто, в мене якісь здогадки, але я не впевнений. Тобто, якщо ви відповідаєте на питання, але ви спочатку сказали, що я відповім, але я не дуже впевнений. Це, як то кажуть, цей мінус вам не зарахує. Чому? Бо ви зразу сказали, що ви не впевнені. Тобто, всі ваші помилки в цьому, ну, цій відповіді, вони допускаються. Тому це окей. Якщо ви чули щось про цю тему, про що вас питають, але тільки в загальному, тобто, ви можете сказати так, що з цим я не стикався. Тобто, я про це знаю тільки основні речі. Знаю оце, знаю оце, я знаю оце. Більше нічого не знаю. Тобто, це ок. І останній варіант. Якщо ви нічого не знаєте, і вам потрібно сказати якось слово «не знаю», головна альтернатива цього – це «я зараз не готовий, на жаль, про це говорити». Або
я не впевнений в тому, що я зможу відповісти на ваше питання. Тобто це та ж сама інформація, але без фрази «не знаю». Тобто це також показує вас як компетентну людину, яка не може всього знати реально. Ну, це абсолютно ок. Технічні так звані soft skills. Це дуже важливе питання. Це те, що саме показує нас як людину, яка вміє працювати в соціумі. По-перше, це здатність вивчати щось нове за адекватний час. Це взагалі суперська навичка, бо технології розвиваються дуже швидко. Взагалі. Інструменти, не знаю, підходи, все змінюється постійно. І будь-який IT-спеціаліст постійно навчається, постійно освічується. Це потрібно робити постійно для того, щоб притримувати свій рівень, як то кажуть, компетенції. Саме тому ця навичка дуже потрібна. Тобто це важливо. От, що стосується другого софт-скіла, це вміння пояснювати. Коли ви можете пояснити складний матеріал, наприклад, дитині, це показує ваші високі навички пояснення. Такі навички потрібно прокачувати в собі, бо вам доведеться багато разів, сотні, тисячі, мільйони разів пояснювати складні речі людям, які цього не розуміють. Це дуже класна навичка і взагалі її потрібно розвивати і також використовувати в резюме. Тобто взагалі будь-яку з цих навичок, якщо вона у вас є, ви можете вказувати в резюме. Цим ви будете краще, ніж інші. По-третє, це здатність вести дискусію з аргументами і фактами. Тобто, коли ви відстоюєте якусь позицію, але ви кажете не тому, що я так думаю, або у моєму досвіді так було, а ви кажете, це так, бо ось тут є тому доказ. І є такий аргумент, є ось такий факт. Тобто, коли ви опираєтесь не на свій досвід, а на своє, там, я так відчуваю, я так думаю, а на конкретні дані, це дуже гарно показує вас, бо ви здаєтесь компетентними, бо тільки компетентна людина спирається на певні аргументи і факти, а не каже, ну, я там знаю впевнений. Звісно, якщо ви там дуже досвідчена людина, то ви кажете, згідно мого досвіду, саме отак. Це інша річ. Але використовувати аргументи в дискусіях – це дуже важливо. Далі. Здатність робити рев'ю, тобто знаходити помилки в роботі когось, і також реагувати на те, коли хтось знаходить помилку в вашій роботі. Робити це холоднокровно, без якихось там конфліктів, бо коли перевіряють вашу роботу і критикують, вам не по собі. Так, бо ну, мало хто взагалі любить бути критикованим. Але це потрібно робити, бо саме так ми вчимось. І останній пункт. Здатність відокремлювати робочі конфлікти від особистих. Робота іноді це дуже емоційна штука. Коли ви показуєте себе як спеціалістом, який, звісно, також людина, також має емоції, але є робочі конфлікти, які там десь щось не працює, десь там кудись, але це не впливає на особисті відносини між людьми. Саме тому важливо розуміти саме, що потрібно відокремлювати конфлікти від особистих. Так от, і що ж у нас після інтерв'ю? Як ми виглядаємо після інтерв'ю? Дивіться. Завжди рекомендую питати фідбек. От після того, як ви пройшли інтерв'ю, запитати, а що ви думаєте взагалі? От, а як я вам? Що є цікавого? Підкажіть, що ви думаєте про мене, про мої навички? Звичай, там рекрутери або ще хтось кажуть, що так, ми вам надішлемо фідбек, потім все буде добре. Іноді цього не виходить, не стається, бо по-різному. Люди зайняті, люди забувають або ще щось. Потрібно нагадати. Знайти людину, з якою ви спілкувалися, написати їй,
не знаю, десь в LinkedIn, або там на пошту, або ще кудись, сказати: «Привіт, слухай, то з інтерв'ю мені правда дуже важливо знати твоє бачення. Тобто, скажи, де я був, де було добре, де було погано, що покращити. Для мене це дуже важливо, будь ласка». Будь-яка людина вам допоможе. І рекрутер. Якщо рекрутер зайнятий, можна писати навіть технічному інтерв'юеру, також запитати, це все буде. Технічний інтерв'юер, зазвичай, залюбки допоможе, якщо рекрутер цього не зробив. По-друге, запишіть питання, які вам задавали на інтерв'ю. Ви потім їх використаєте для підготовки наступного інтерв'ю. Бо питання, звичайно, однакові, будь-де. І це нормально, це окей. Тому, якщо ви готуєтесь по цим питанням, з часом все буде краще. Третє. Запишіть відповіді, в яких ви, як вам здається, звісно, зробили помилки. Тобто, де ви могли помилитись, щоб потім розібратись, почитати, дізнатись, де які були проблеми, і у наступний раз не помилятись так само. Розумієте, проходження інтерв'ю – це навичка. Це не щось, що йде в комплекті зразу. Реально, я знав людей, які є дуже досвідченими, дуже розумними, дуже компетентними, але на інтерв'ю вони ведуть себе, ну, дуже-дуже-дуже скуто. Вони погано питають на питання, вони нервують. Тобто це нормально, це абсолютно нормально нервувати на інтерв'ю. Потрібно цьому вчитись. Тобто, дійсно, коли ти, наприклад, там 5 або 7 років не ходив на інтерв'ю, то тобі доводиться, це стрес, це колосальний стрес. Тому це абсолютно нормально, якщо у вас не вийшло перше інтерв'ю, друге або третє. В свій час, коли я ходив по співбесідам, наприклад, коли я шукав свою першу роботу в IT, це був 2011 рік, чи 10-й, ну щось таке, 11, напевно, я пройшов біля 10 співбесід до того, як отримати офер. Біля 10. Тобто це було, ну, тобто це було давно. І, але сам факт, було дуже багато співбесід. Тобто, і я отримав, до речі, тоді два варіанти, що робити далі. Тобто співпрацювати з моєю компанією або з іншою. От. Тобто це абсолютно нормально. Кожне інтерв'ю робить вас більш досвідченим у напрямку проходження інтерв'ю. І останній момент. Додайте всю цю інформацію, компанію, позицію, дату інтерв'ю та ваші враження стосовно цього, для того, щоб ви бачили свій власний прогрес. Якщо ви дивились, наскільки інтерв'ю ви були, як вам там було, чи добре ви відповідали, на яких питаннях вас завалили, на яких питаннях вам було складно. Взагалі, як вам компанія, сподобалося, не сподобалося, як вам інтерв'юер. Тобто це буде ваша особиста інформація, і ви будете дивитись, як ви розвиваєтесь. Це буде давати вам мотивацію робити далі. Бо деякі люди сходять на одне-два інтерв'ю, а потім там не виходить, не буду. Я прийшов 10 інтерв'ю перед тим, як знайти собі роботу, в 11-му році. Тобто, тоді була геть не така конкуренція, як зараз. Але все одно я пройшов 10 співбесід. Тому якщо ви пройдете 3 і знайдете позицію власної мрії, ви зробите це краще, ніж я зараз. На цьому в мене все. Дякую. Настав час розібратись з запитаннями. Так, дякую. Дякую, Антон. Давай, може, запитаємося у наших учасників, чи готові вони ще приділити трохи часу, бо ми трошки затягнули приділити часу на питання та відповіді. Учасники можете писати поки що в чат, а ми будемо модерувати ваші питання. Антон, скажи, будь ласка, як тобі буде зручніше, щоб я зачитувала питання? Я можу це зробити сам без питань. Сорі, я бачив інвайт на 2 години, тому я думав, що у нас 2 години. Сорі. От. Тому я так і спланував. Добре, тоді я відповідаю на питання. Як попасти на співбесіду без комерційного досвіду? На це питання, мабуть, я вже відповів.
біржі, які потрібно, ну, я, до речі, погуглю, пошукаю. Це, тобто, де ви можете знайти якусь, які задачі для вас, щоб потренуватися. Це може бути безкоштовні якісь речі, або там, там з символічною платою. Сходити на хакатони різні, там, на змагання, типу Dev Challenge або дещо, і там ви можете отримати нові знайомства, досвід, і також поповнити власне резюме. Тобто це можливо. До того ж, нагадаю, для стажера комерційний досвід не потрібний, звичайно. Чи є сенс запитувати про вакансію QA-трейні, якщо компанія не вкладає такі вакансії самостійно? Я б на вашому місці написав би, якщо ви конкретно зацікавлені працювати в цій компанії, написав би супровідний лист, в якому сказав би, що вам дуже цікаво знайти якусь стартову позицію конкретно в цій компанії і пояснити чому. І сказати, що в мене є навички, які дуже знадобляться в вашій компанії. Отакі, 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 отакі. Мене цікавить співпраця з вами, бо у вас є оце, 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 оце. Будь ласка, якщо у вас є щось, відповість, ну, то дайте мені знати. То, тому так, є. На яку вакансію це беруть новачків в IT? Без досвіду. На будь-яку. Означає, є базові позиції по будь-якій вакансії. Люди не виникають ні звідки. Тобто завжди є варіанти розвитку. Для будь-якого проєкту трейні або стажування – це не тільки спосіб зекономити, це спосіб внести щось нове, нові ідеї. Бо нова людина, вона мислить геть по-іншому. І також бажання виростити власного спеціаліста, як то кажуть, під себе. Це також дуже важлива ситуація, бо такі люди працюють довго, звичайно, в компанії. Тому так, на такі і беруть. Як стати гуру? А, це ви про помилку там, де була про гуру. Дякую, я виправлю. Сорі. Так. Ага. Чи можуть бути навички підтверджені тим, що вчили в університеті? Якщо та, то правильно, як правильно це треба підтверджувати? Написати конкретно, які, що, які предмети ви вивчали, от, і також написати, що ви знаєте з цього приводу. Тобто це так і написати в секції про освіту. Який факультет, які предмети, які факультативи, яка тема там магістерської роботи і ще щось. От. Як в резюме показати своє бажання розвиватися і мотивацію? Це можливо показати у супровідному листі, як я про це казав. Тобто супровідний лист для цього і призначений, зазвичай. Тому я б сказав саме так. Чи варто вказати сертифікат про проходження курсів, знавчок або технологій, які вказані в required? Чи знаєте рекрутери або інтерв'юера на це? Якщо у вас є, вказуйте. Рекрутери невірно на це звертають увагу, бо це важливо. Сертифікат – це дещо, що показує, що ви витратили свій час і сили для того, щоб в чомусь розібратися. Тому так, вказуйте. Хотів би глянути на хороший приклад резюме. Я б теж хотів. Я не хотів показувати якийсь шаблон, щоб хтось використовував, бо це все одно призведе до того самого ефекту. Найкраще резюме – це резюме написано від себе, згідно правил, які я надав. Тому так. Так, дякую. Ще... Так, я зараз скіпаю ті питання, які дублюються. От. Я не маю аккаунтів в соцмережах, ні ФБ, ні Інстаграм, на жаль, з цього ніяк. ФБ і Інстаграм не потрібно. Це ваші особисті, публічні там аккаунти. Є професійні аккаунти в мережах типу LinkedIn та GitHub. LinkedIn – це опціональна штука, але GitHub рекомендую.
Так. Який, звичайно, обсяг резюме? Обсяг резюме не лімітується ніяким чином. Тобто, ну, 2-3 сторінки, нічого страшного. Дуже багато, там 8-9 сторінок, це не бажано, бо це дуже багато буде для рекрутера читати. В ідеалі 1-2 сторінки. Тобто, однією сторінкою це не лімітується. Ми не в 2005 році, коли резюме друкували і носили з ними як. Ні, там і губили там інші листи. Такого не буває зараз. Підкажіть, будь ласка, чи в 32 роки дівчині вартує почати з позиції QA-тестування? Як я вам не казав, дуже важливо ваша зацікавленість в конкретній професії. Саме це важливо. Задати питання, а от я людина 32 роки, шатенка, чи можна мені в QA, це не дуже коректно, бо вам можна всюди, вам можна і в розробку, і в бізнес-аналіз, і в project management, куди завгодно. Питання в тому, що вас цікавить. Запитайте себе. Це дуже важливо. На якій мові писати треба резюме? Так, якщо вакансія на англійській, просто треба також на англійській. Бажаю, ну, рекомендую на англійській це робити, бо це показує також ваш рівень володіння англійською. Тому англійською. Так, на це вже була відповідь. Ага. Якщо попереднє місце праці не пов'язане з IT, треба писати це в резюме. Як я вже сказав, якщо воно має якийсь зв'язок або ваш досвід можна використати в ньому, можна. Тобто можна і треба. Чи треба писати у резюме, що я надаю згоду на те, щоб моє резюме було у вільному доступі, і рекрутери могли його вільно використовувати не лише до цієї позиції? Це цікаве запитання. Я думаю, що не варто, бо це і так це означає. Якщо відправляєте добровільно ваше резюме рекрутеру, ви згоджуєтесь з політиками компанії щодо обробки цього резюме. Зазвичай воно включає в себе передачу резюме на інші позиції. Тому так. Так, добре. Ще раз. Так, щось таке ще цікаве. У нас там є ще трошки часу, зараз я знайду щось інші якісь питання. Так. Скажіть, будь ласка, чи ведете ви якісь курси? Якщо так, то скажіть, які є задоволення їх відвідав? Так, в мене є власні курси з тестування. Ви можете забити моє ім'я та прізвище Google. Ви щось знайдете точно. Також в мене є два курси на платформі Codespace Code.ua. І також я наразі розробляю курс для Prometheus. От, який він скоро бачить світ. От. Так. Після успішного інтерв'ю чи дадуть 14 днів на те, щоб звільнитися з переднього місця роботи? Так. Зазвичай ви самі кажете, скільки вам потрібно часу для того, щоб залишити попереднє місце роботи і почати працювати в цю компанію. Ви зразу кажете, тиждень, два, три, скільки вам потрібно. Ви вже домовляєтесь з менеджером щодо цього всього. Це не є проблема взагалі. Що треба відповідати на інтерв'ю? Запитання про лідершіп. Що це таке? З чого складається? Ваш досвід та soft skills. Лідершіп – це навичок бути прикладом для інших. Тобто бути, як би сказати, бути прикладом таким, якого наслідують інші, бути авторитетом. Якщо вас скажуть, які у вас є soft skills з лідершипу, ви скажете, я знаю, як доносити до людей інформацію. Я знаю, як робити з людей команду. Я знаю, як показувати гарний приклад. Я знаю, як вирішувати конфлікти. Оце soft skills у лідершипу. Так. Зараз ще. Так. Так,
зараз я проскорю ще трошки далі. Слайди презентації, вони вам прийдуть. Вони у вас будуть. Тестове завдання для походження на вакансію. Що ви думаєте з цього поводу? Я скажу так. Якщо у вас стартова позиція, я б рекомендував робити, бо це теж досвід. Тестове завдання, якщо ви робите, це теж досвід. Тому використовувати цей варіант для того, щоб його використати. Якщо ви вже досить досвідчений співробітник, то ви можете шукати позиції без тестового завдання, бо це час, який є дорогоцінним. Так, зараз ще. Так. Чи можна писати в резюме певні незавершені або невеличкі проекти, які, як, наприклад, розробляв власноруч? Я кажу про якихось ботів, аппаратно-програмні проекти, нараз беріть Arduino. Так, так і ще раз так. Пишіть все, що у вас є, не закінчено, неважливо. Пишіть це, пишіть, навіщо ви це розробляли і що саме вам цікаво. Це дуже важлива частина резюме, дуже частина. Дуже важливо. Порадь, будь ласка, на що слід звернути увагу для проходження інтерв'ю на позицію маркетинг-аналітика в IT? Я не є дуже таким сильним спеціалістом в маркетингу, якщо чесно. Але я знаю, що потрібен технічний блок і софт-скіли. Технічний блок можна подивитися, які в середньому вимоги є маркетинг-аналітика. От, в різних компаніях. Також погуглити, наприклад, резюме інших людей, які є маркетинг-аналітиками, подивитися їх профілі на LinkedIn, подивитися, що вони знають, що вони вміють, і навчитись тому самому. Я думаю, цей підхід працює для будь-кого. Так, далі ще щось. Чи можливо навчитися самостійно безплатних курсів, як гадаєте? Я гадаю, що можливо. Але це займе в декілька разів більше часу, ніж платні курси. По різним причинам. Бо платні курси, зазвичай, це досвід, який вам передає автор. А без цього досвід так просто не отримати. Бо інтернет – це суха теорія, яка каже, що оце має бути так і так. А як це застосовувати, розбирайся сам. Тому залежить від того, що для вас важливіше. Але так, можливо. Так. З якого курсу технічної спеціальності можна шукати вакансію для стажування? Я б сказав, з того, де ви зможете це робити паралельно. І також, звісно, компанія вас запитає, а чи зможете ви і вчитися, і стажуватися паралельно? Скажете, так, звісно, зможу. Але якщо при цьому вас виженуть з закладу освіти, це буде недобре. Тому дивіться. Я почав працювати взагалі не в IT з третього курсу. Я взагалі працював на телеканалі, ну, тобто по своїй спеціальності. А потім вже працював в IT. Трейні чи джуніор? Що буде краще для студента? Я б сказав би трейні, бо трейні не має на увазі комерційного досвіду, і стажування має за мету навчити, тобто виростити з вас певного спеціаліста. Так, ще давайте десь питання 3-4 і будемо закінчувати. Окей? Щоб не затримувати всіх. Так, що на такі є. Чи можна отримати сертифікат цього курсу? Будь ласка, Оксано, скажи, я думаю, що в нас є такий сертифікат, ні? Так. Всі учасники отримують сертифікат цього курсу. Цю комунікацію ми зробимо трошки пізніше. Тому слідкуйте за новинами на пошті, будь ласка. Добре, дякую. Таке ж є питання. Наскільки важливо знання англійської мови? Який рівень є мінімально необхідним? Я б сказав так. Для трейні або джуніора важливо сприймати інформацію написану та на слух. Тобто повинні знати англійську на рівні повністю розуміння написаного або вміння перекладати, і також хоча б часткове розуміння того, що вам сказали усно. Казати
там щось сильно на рівні джуніору трині не потрібно, бо ну, це не так важливо. От. Так, ага, щось ще. Яке значення в пошуку роботи мають знайомства? Іншими словами, яка вірогідність знайти першу роботу в IT без знайомств? Дуже висока. IT – це, я сказав би, напевно, одна з таких сфер, куди знайомства не мають великої ролі, бо кожна людина в IT, вона працює. Вона не просто протре штани. Якщо ти не маєш людину некомпетентно по знайомству, тобі доведеться робити подвійну роботу і свою, і цієї людини. Бо роботу цієї людини має хтось робити, і нарешті її звільнить. Тому я б сказав би так. Влаштуватись по знайомству в IT – це оксюморон. Тобто IT потребує людей, які будуть працювати, які вміють працювати. І це важливо. Тому я думаю, що це не є проблемою, звісно. Так, давайте якесь ще питання, таке рандомне. Ось. Які софт-скіли більше всього ціняться і як їх розвивати? Ну, те, що я сказав. Тобто скіли, які я казав в лекції, це вміння передати власні думки, вміння розповісти, вміння довести свою думку з аргументами і таке саме. О, ще таке цікаве питання. Яка ціль, ну взагалі, чому GlobLogic організував ці курси? Про це, напевно, краще розкаже Оксана, але від себе я додам, що взагалі наша компанія, тобто, ну, звичайно, кожна компанія, вона робить якусь публічну роботу. Це робиться не тільки для піару. Це також робиться для того, щоб показати, що кожна компанія, взагалі, кожна людина, вона має щось робити для оточення. Наприклад, зараз я веду цю лекцію також тому, що, не тому, що ми такі обов'язки, тому що я захотів. Я захотів, мені цікаво комусь розповісти і зробити щось корисне для когось. Це нормально. Компанії є такими ж самими людьми, як і ми з вами. Тобто це також така сутність, яка також прагне залишити свій відбиток, допомогти комусь в чомусь. Тому це я від мене прокоментував. Оксано, якщо хочеш додати щось, кажи. Так, я можу трошки від себе додати, що, звичайно, ми побачили потребу наразі у тому, щоб вирівняти якісь базові знання та навички у людей, які хочуть почати свою кар'єру, свій шлях у IT. Тому ми створили такий базовий нейтральний курс, який допоможе вам зробити свої перші кроки на цьому шляху. Добре, дякую. Тоді в мене все. От, сорі, що більше часу затримало, ніж очікувалось. Але якщо вас подобалось, я дуже маю надію, що у вас все добре, і бажаю вам гарного вечора. Дякую, Антон. Дякую тобі за сьогоднішній вечір, що ти приділив стільки часу. Я думаю, що зараз на ринку різко зросте кількість класних та цікавих CV-шок. Будемо цього чекати. Так. Шановні учасники, я дякую вам за те, що ви приділили увагу та знайшли час послухати лекцію від Антона. Я хочу вам нагадати, що у нас цього тижня ще буде дві лекції, 14 та 15 квітня. Розклад ми вам надіслали вже на пошту, слідкуйте за цим, будь ласка. Та чекаємо вас вже у четвер на наступну лекцію. Усім гарного вечора та спокійної ночі. До побачення.